У Росії загинув міністр з надзвичайної ситуації Євген Зінічев на навчаннях в Арктиці. Це був нещасний випадок, пишуть російські ЗМІ. Інцидент стався під час відеозйомки промо-ролика міністерства. Він начебто намагався втримати оператора, який послизнувся біля краю урвища. В результаті впав і загинув і міністр, і оператор. Зінічев очолював міністерство з надзвичайної ситуації 2018-го, а до цього працював в особистій охороні Володимира Путіна всі 9 років.